4 січня, 12 година дня. У святкові дні, розповідає кондукторка Раїса Слизькоуха, людей в транспорті їздить небагато. Хмельничанка Тетяна електронний квиток отримала рік тому. Ще на початку року, того, 20-го року, зразу, так. А чого тягнути? Олена також отримала квиток на початку року. Ну, нічого, можна користуватися. Кондукторка тролейбусу Раїса Слизькоуха каже, пільгові категорії населення зараз мають оплачувати проїзд за допомогою електронного квитка. Ті, хто його не має, повинні платити. Додає, яка кількість людей з початку року його використовує. З 1 січня дуже мало, навіть половини не буде. Одні кажуть, що не отримали, другі кажуть, що вдома забули, а треті не хочуть показати, чи вони мають, чи не мають. Хмельничанка Оксана розповідає, електронний квиток планує оформити сьогодні. Я вже давно подала, просто я не мала часу поїхати взяти. Біля міського управління праці та соціального захисту після 12-ї години черга. Начальник управління Слов'ян Воронецький каже, станом на 1 січня цього року видали 36 тисяч електронних квитків. На протязі 20-го року видавали, але дехто не хотів розуміти, тому трошки є сьогодні більше людей. Є сьогодні 36 тисяч виданих. Мають звернутися десь 71 тисяча. Ну, звернулось більше половина. Головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун розповідає. Станом на 1 січня 99% тролейбусів оснащені валідатором. Є декілька одиниць, буквально їх там 2-3 одиниці, ті, що вийшли з довготривалих ремонтів. І наразі на них монтуються ці пристрої, стаціонарні валідатори, які також в подальшому будуть працювати на лінії в звичному режимі. Додає, наразі платні електронні квитки у розробці, тому решта пасажирів можуть оплачувати проїзд готівкою. Пояснює, яка буде система їх використання. Пасажир купляє картку, от такого вигляду вона має картка, на яку він через особистий кабінет або через якісь інші платіжні системи може покладати на неї гроші і, заходячи в тролейбусі, прикладає картку до цього пристрою. Кондукторка Раїса Слизькоуха каже, інші пасажири пільгових категорій, які не є жителями Хмельницького і не мають карток, повинні платити за проїзд. Питання досі не вирішене, розповідає заступник міського голови Микола Ваврищук. Безкоштовного проїзду як такого не існує, завжди за проїзд повинна бути компенсація. І фактично перевізники отримують цю компенсацію з бюджету Хмельницької громади. Тому тут є якраз і запитання, якщо пільговик з іншої громади, він не проживає в Хмельницькій громаді, він не сплачує податки в Хмельницькій громаді, і виникає питання, яким чином має відбуватися компенсація. Микола Ваврищук додає, учасники війни на сході України в будь-якому випадку матимуть право на безкоштовний проїзд у транспорті Хмельницького. Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.